У цій лекції ми поговоримо про ґрунтування дизайну, або про те, як приймати дизайнерські рішення систематичним і принциповим способом. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про ґрунтування дизайну? Дизайнер часто стикається з безліччю варіантів дизайну. Багато в чому можна відчути, що хтось, хто робить покупки в продуктовому магазині України, намагається купити зернові, де є сотні різних варіантів, і він намагається вирішити, яких з них вибрати. Завдяки мозковому штурму, створенню ескізів і створенню артефактів, таких як сценарій та розкадровки, дизайнер дійде до точки, коли він чи вона має справу з великою кількістю різних способів, за допомогою яких щось можна реалізувати, і йому необхідно прийняти рішення, за допомогою якого цим способом це робити. Обґрунтування дизайну дозволяє дизайнеру сформулювати компроміси різних альтернатив таким чином, щоб він мог керувати дизайном. Іншими словами, мета обґрунтування дизайну полягає в тому, щоб зрозуміти варіанти дизайну, їх різні плюси і мінуси, а також визначити, який варіант дизайну слід використовувати. Існує кілька різних способів обґрунтування дизайну. Деякі з них більш систематичні, деякі менш, але всі вони насправді мають справу з одним і тим же загальним принципом артикуляції компромісів, а потім використовують цей компроміс для прийняття рішення. Те, що я збираюсь представити в цій лекції, це система під назвою «Запитання, варіанти та критерії». Цю систему розробили Елен Маклін та його колеги в кінці 80-х і на початку 90-х для надання дизайнерам систематичному способу прийняття цих проєктних рішень систематично і принципово. У цій структурі QoS кожна функція технології представлена кількома варіантами, які відповідають на конкретне запитання. Потім використовуються критерії, щоб допомогти сформулювати компроміси між цими різними варіантами та керувати вибором варіантів. Щоб конкретизувати те, що ми маємо на увазі, давайте зупинимося на нашому прикладі відстеження їжі, створивши мобільний додаток для здоров'я, який дозволяє людині відстежувати, що вона їсть та п'є. У рамках цієї системи запитання, варіанти та критерії, питання забезпечують структуру простору проєктування та допомагають розкрити, визначити альтернативи дизайну. У випадку нашого прикладу програми для відстеження їжі, ось кілька прикладів запитань, які людина може задати. Як слід заносити спожиті продукти в журнал харчування? Які види їжі слід відстежувати? З якою зернистістю слід відстежувати їжу? Для кожного з цих питань буде кілька варіантів, серед яких дизайнер хоче прийняти рішення. Потім параметри визначають різні потенційні відповіді на те саме питання. Ідея тут полягає в тому, щоб мати можливість порівнювати різні дизайнерські рішення, яблука з яблуками, щоб ми порівнювали варіанти для однієї тієї ж функції таким чином, щоб цензурувати ту саму проблему. Це альтернативи дизайну, дизайнерські ідеї, які різними способами намагаються втілити ту саму функцію. У випадку з нашим прикладом, одне питання, яке ми могли б задати – як занести спожиту їжу в журнал харчування? Ось кілька способів відповіді на це питання. Ми можемо вводити їжу, знаходячи її у базі даних. Або ми можемо зареєструвати поживний зміст. Отже, такі речі, як зернові та фрукти, листові овочі тощо. Ми можемо навіть просто сфотографувати їжу, а потім занести її в журнал харчування. Усі ці різні способи є альтернативними рішеннями однієї і теж проблеми внесення того, що людина збирається з'їсти чи з'їла до журналу їжі. Давайте подивимось, як це виглядає у візуальному плані. Ось кілька прикладів, які представляють різні рішення про те, як вносити їжу до харчового журналу.
На лівій стороні ми маємо знімок екрану з програми Java Map, яка є прикладом стандартного способу, яким багато комерційних додатків обробляють журнал харчування, тобто вибираючи їжу з баз даних. Далі є знімок екрану з дослідницької програми PONS, розробленою Андріаном та їх колегами, яка реєструє їжу, дозволяючи людині реєструвати різну кількість поживних інгредієнтів, такі як овочі, зернові та фрукти, натискаючи кнопки «плюс» одна до праворуч від кожного типу інгредієнта. Праворуч від нього розташована програма під назвою FewTouch, яка є дослідницькою, яка допомагає пацієнтам з цукровим діабетом реєструвати харчування та регулювати рівень цукру в крові. У цьому випадку реєстрація їжі здійснюється через набагато простіший інтерфейс, де на екрані є лише 6 значків, які представляють важку вуглеродну їжу, легку вуглеродну їжу, важку вуглеродну закуску, легку закуску з вуглеводами та вуглеводи, важкі напій і напій, який не містить вуглеводів. Знов лише 6 значків їжі реєструється, просто натиснувши одну з цих піктограм. Інший необов'язковий спосіб введення щоденника їжі – це просто сфотографувати їжу перш ніж її з'їсти. Нарешті можна навіть просто використовувати простий повзунок, який описує, скільки ви з'їли. Усі ці різні варіанти в даному випадку набагато більш розвинені, ніж зазвичай на цій стадії прийняття дизайнерських рішень. Але це просто різні варіанти внесення їжі в харчовий журнал. Це те, що структура QoS називає варіантами. Усі вони відповідають одне і те ж саме питання. Як ми вносимо їжу в харчовий журнал? Критерії – це необхідні та бажані властивості, яким має задовольняти проєкт. Це речі та фактори, які відрізняються за важливістю та загальністю і допомагають дизайнерам визначити причини своїх рішень. В основному це критерії, за якими вони будуть використовані для визначення плюсів і мінусів різних варіантів дизайну. Критерії можуть надходити з кількох різних місць. Наприклад, формувальна робота з користувачем є типовим способом визначення багатьох критеріїв. Оскільки формуюча робота розкриває потреби користувачів, які важливо пам'ятати, а також обмеження, які потрібно враховувати в процесі проєктування. Такі речі, як зручність використання, також є джерелом критеріїв. Отже, ми можемо дбати про те, наскільки конкретна технологія інтегрується з повсякденною рутиною, такими питаннями, як конфіденційність, соціальна бажаність тощо. Попередні дослідження подібних технологій також можуть виявляти важливі критерії, а також теорії поведінки та вимоги інших частин системи. Для нашої системи відстеження їжі ось кілька прикладів критеріїв, які може задовольняти дизайн. Ми можемо захотіти створити систему, яка способна підтримувати в довгостроковій перспективі, щоб дозволити людині пробувати свою їжу протягом тривалого періоду часу. Ми можемо захотіти розробити систему, яка не вимагає глибоких знань про харчування. Ми можемо дбати про те, як швидко користувач зможе відстежувати свою їжу, а також про те, що немає крутої кривої навчання. Щоб користувач міг почати використовувати систему ефективно та ефективно з самого початку. Та нарешті, для конкретних застосувань важливо мати можливість використовувати дані про зареєстровану їжу для створення графіків і статистичних зведень цих даних. Отже, це може бути те, що конкретна система повинна враховувати та підтримувати. У разі наших варіантів дизайну тепер ми можемо поглянути на ці варіанти дизайну та використати ці критерії, щоб побачити, наскільки добре вони поєднуються. Для системи на основі бази даних, як, наприклад, додаток JoeBond, ці речі часто дуже точні з точки зору реєстрації точної кількості калорій, які користувач спожив. Але через деякий час їх використання стає дуже обтяжливим.
Багато людей, які використовують лише цю систему, можуть підтримати їх протягом 2-3 тижнів. Тому для підтримки використання протягом тривалих періодів часу для підтримки низького навантаження системи на базі даних не дуже добре підходять. Оскільки система, подібно до PONS, може бути не в змозі вмістити користувачів, які не мають знання про харчування, які зможуть легко перетворити їжу, яку вони їдять, на інгредієнти, які їм потрібно ввести. А з іншого боку, у нас є щось на зразок зображення праворуч, де записується їжа, просто фотографуючи тарілку. Це дуже легко використовувати. Потенційно це можна підтримувати протягом тривалого періоду часу, але буде нестача даних, які потім можна було б ввести в статистичні моделі або в графіки даних протягом тривалого часу. Використовуючи ці критерії, ми змогли перейти від 5 різних варіантів дизайну, з яким ми починали, лише до 2, використовуючи інші критерії, які можуть вступити в гру. У цьому випадку ми маємо повзунок, який дійсно простий використання. Дуже швидкий, він дуже добре відповідає критеріям, які ми креслили раніше. У нас є система на основі значків, як, наприклад, FewTouch, де реєструється лише невеликий набор критеріїв. І ті, і інші, ймовірно, не перші речі, які спадають на думку, коли розробляють систему відстеження їжі. Але критерії, які ми креслили раніше, дійсно виключали багато стандартних опцій, які легко спадають на думку, коли проєктуєш подібні системи. Ми вважаємо, що це одна з сильних сторін фреймворку, такого як QS. Це дозволяє дизайнеру чітко пам'ятати про ключові вимоги, які дизайнери намагаються задовольнити, а потім використовувати ці вимоги для прийняття принципових рішень серед альтернатив. Роблячи це, ми часто в кінцевому підсумку виберемо рішення, яке не є першим, до чого розробник прийде без такої системи. Це цілком зрозуміло в цьому випадку, коли кожен з 2 варіантів претендентів насправді не є тими проєктами, які спочатку спадають на думку, коли проєктуєш систему відстеження їжі. Працюючи над обґрунтуванням дизайну, необхідно пам'ятати про низку речей. Особливо у складних проблемах проєктування, як правило, немає єдиної чіткої відповіді, яка випливає з процесу формулювання обґрунтування дизайну. У нашому випадку ми залишилися з 2 однаково правдоподібними альтернативами дизайну. Це не є незвичайним. Зазвичай буває, що коли розглядають центральні критерії, це все одно залишає безліч варіантів на столі, серед яких дизайнер повинен обрати. У цьому випадку часто нам потрібно перейти до інших критеріїв або врахувати вимоги з інших частин системи, щоб прийняти рішення. Також важливо знати, які найважливіші критерії. Не всі критерії будуть однаково важливими, і часто деякі будуть тягнути варіанти дизайну в одному напрямку, а інші в іншому. Дуже важливо вміти ранжувати критерії та мати чітке уявлення про найважливіші критерії, які необхідно враховувати. Проєктне рішення також часто може вплинути на багато інших аспектів системи. У нашому прикладі вибрана версія інтерфейсу відстеження їжі має всі наслідки для того, який зворотний зв'язок системи може дати користувачу про те, що він споживає, які можливі графіки, які типи можливо статистичних підсумків, як ці дані можна поєднати з даними про фізичну активність людей або контекст, та інша річ такого роду для надання зворотнього зв'язку. Так, рішення однієї частини системи впливають на інші частини. І це одна з головних причин, тому рішення доводиться переглядати знову і знову, оскільки різні частини системи стають міцнішими та надійнішими. Нарешті, часто дизайнеру доводиться використовувати емпіричні дані з таких речей, як опитування, фокус-групи та навіть невеликі дослідження з користувачами для прийняття рішень щодо дизайну. Іноді, коли на папері є кілька варіантів, які працюють однаково добре, нічим не замінити показ цих параметрів користувачам, які дають зворотний зв'язок або через опитування, або навіть шляхом простого протипування цих параметрів, а потім розгортання їх у польових умовах, щоб отримати кращу інформацію про те, які з варіантів дизайну слід використовувати. Підводячи підсумок, вирішувати, який варіант слід продовжити – є ключовою частиною проєкту. Це те,
З чим дизайнери стикаються знову і знову під час дизайн-проєкту? А скільки ідей створюється протягом усього процесу проєктування? Багато разів у процесі проєктування у дизайнера залишається безліч альтернатив, серед яких він або вона повинна вибрати. Обґрунтування дизайну дозволяє дизайнеру приймати це рішення навмисно і обґрунтовано. Такі системи, як UX, дозволяють приймати це рішення систематично, щоб дизайнер був впевнений, що всі ключові вимоги та критерії враховані. Дякуємо за перегляд. До зустрічі наступного разу.